Привіт усім! Ми на каналі 402. З вами Мар'яна Заклінська, Микола Павлюк та приїжджаючи Попс кафе Баран машини. Ми взяли каву у Барані, звісно ж, і йдемо розповідати вам про культурні події у Івано-Франківську. Поїхали з нами! А ми з вами прийшли до фортечних мурів Бастіону. Тут, як завжди, прохолодно та багато цікавих виставок, які дивимося далі. Воїни малюють мир. У галереї «Арт Намур» представлено картини, створені бійцями АТО. Хлопці були учасниками реабілітаційної програми «Творча Криївка». На картинах переважно гірські краєвиди та морські пейзажі. А також на стінах Бастіону – виставка живопису «Панна Водна. Бути собою». Виставка «Коло води» Марії Гумінілович. Графіка від Ольги Макари «Обереги пам'яті». Ну, а також живопис від Бабака Віктора. 3 вересня у Бастіоні майстер-клас від Володимира Прокопишина та відкриття виставки живопису. Микола Кочержук у Музеї мистецтв Прикарпаття 31 серпня запрошує на відкриття персональної виставки. Україні 25 років. У Національній спілці художників України виставка призвячена ювілею нашої державності. Далі дивимося, що у кіно цього тижня. О, добре. Це питання, яке досі залишається без відповіді. Як двоє юнаків отримали від Пентагону контракт на 300 мільйонів доларів? А далі ми будемо дразнити усіх, хто не прийшов на фестиваль крафтового пива у Івано-Франківську. Коля, показуй відео.